Що може бути цінніше за ці усмішки? Але для того, щоб вони сяяли здоров'ям, потрібна зубна паста, на яку можна розраховувати. Дешева зубна паста – поганий побічник у боротьбі з карієсом. Вам потрібна паста, ефективність якої доведено – Блендамед. При щоденному чищенні Блендамед зменшує небезпеку карієсу на 50%. Здоров'я – це не те, на чому варто економити. Усмішка вашої дитини буде вам найкращою нагородою. Блендамед. Нехай усмішка сяє здоров'ям.